Ганна Чубач народилася у переддень Різдва 6 січня 1941 року в селі Плоске на Вінниччині в сім'ї хліборобів. Ганна Чубач закінчила факультет журналістики Українського поліграфічного інституту та вищі літературні курси при літературному інституті імені Максима Горького в Москві. Працювала в редакціях газети Літературна Україна та журналу Дніпро, авторка 30 поетичних збірок і понад 200 естрадних пісень. За назвою першої ліричної збірки Журавка, друзі одразу ж стали називати Ганну Чубач Ясноокою Журавкою. Дітям полюбилися вірші. Скоромовки, лічилки для дошкільнят і молодших учнів. Нині малята залюбки вивчають у садочках і школах літери за її абетками та весело виразні вірші. Вірші поетеси перекладено російською, англійською, німецькою, чеською, болгарською, угорською, монгольською та іншими мовами заслужений діяч мистецтв України.